Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Пройшла гроза, і знову літня проза. Парує степ, і оживає ліс, і горобці, неначе за куліс, упали табуном на просо. І знов спадають трафаретні роси, і синокосів буйних кіс, і знову в небі невідомий біс підвісив сонце на прозорих тросах. І захолонувши у дивній грації, зітхають свіжістю дівочої акації, вітрами обціловані до ніг. А я дивився, серце розривалось, ну що втім нового, сучасного ховалось? Так зрозуміти і не зміг. Василь Симоненко, поет і природа, в передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ 98 FM». І в мене в гостях сьогодні поет, прозаїк, романіст, колишньому соліст групи «Бриталін», учасник поетичного дуету «Ахилес і Черепаха» Юрко Строкань. Вітаю. Вітаю, добрий вечір. От я зараз прочитав цей вірш «Поет і природа». На мою думку, ти той поет, який спостерігає за природою людей, природою стосунків. Це так? Я вгадав? Ну, мені здається, будь-який поет спостерігає за природою або стосунків, або природи з тобою. Це теж стосунки. Ти можеш їх помічати або не помічати, але вони відбуваються. Так, я давно для себе вирішив, я із тих людей, які люблять людей, і тому мені цікава природа людей. Давай відразу запрезентуємо один з твоїх віршів, щоб люди розуміли, про яку природу ми говоримо. Окей. Мені часто писали, тоді дощового липня, що вишні вже зібрали, і серце нарешті вільне. Що я довго йшов на осліп, що порожня стоїть квартира, бо і діти вже дорослі, а ти все не їдеш. Юра. Якась захмліла хмарка благала втікати звідти і не в якісь там гагри, а з вікнами на Манхеттен. Писала, що є серце голодна сліпа тваринка. Мовляв, ти забудеш все це. Стрибаю таксі, дитино. Бери тільки паспорт, хлопчик, я із тебе зроблю, що треба. Писала, бери, що хочеш. Хоч все, що скавчить між ребер. А ось дитина на фотографії, і кульки злітають з граєю. І мама її без сумніву, а не скільки мене не знає. І підпис. А я змінилась. Тоді я була блондинка. Я чесно тебе любила. Літала хітом з платівки. Нестримні дівочі мрії гойдались на шиї скельцями десь у Парижі чи Римі, хотілося розбити серце. Писати йому із Риму, дзвонити йому із Криму, дзвонити йому щоночі, що власне якогось дива. Хочеться, хочеться, хочеться. Мені часто писали, милі, весь липень шипів дощами. У вікні кораблі дельфінами розбивались на смерть серцями і лунало щось із навушників. Sonic Youth або Shocking Blue. І хотілося тоді не музики, лише чути тебе одну. А музики досі хочеться? У тебе ж був колектив «Бриталін». Він досі актуальний? Існує? Він існує в серці і в пам'яті. Але, якщо казати практично, то він не існує. Да. Якщо казати про якусь творчу діяльність. Життя розвело. Да, на жаль, займатися музикою – це теж робота. На це уходить багато часу. Вдячна робота? Це хороше питання. На жаль, мабуть, ні. Для когось, мабуть, так. Але будь-яка робота має ж обидві грані. Тому вона десь вдячна, десь невдячна. Це, вже, можливо, з часом ти для себе з'ясовуєш, наскільки вона була для тебе вдячною і твоєю, мабуть. Ну, зрештою, вийшло, як вийшло. Тобто музика зі мною і так залишилась, але
гурт, він залишився тільки на платівках, ні, але на CD-дисках і в Ютубі ще є. Ну, а ти мені говорив поза ефіром, що ти досі пишеш і виставляєш, тебе свій канал є на Ютубі. Так, да, я Юрій Стракань, в Ютубі канал, в якому я так само, коли записую пісенну лірику, я її викладаю туди, і там можна подивитись, послухати, записати, перейняти досвід, і можна використовувати навіть... А якщо тобі писати, ти відповідаєш на каналі? Чи в тебе там строчечка «no comments»? Так, да, якщо там є можливість коментувати, то... Так, звісно, просто зазвичай коментарів небагато, тому якщо є можливість, то, звісно, я відповідаю. А сам пишеш тексти українським музикантам? От у нас є поети, які самі грають, да, там Жадан і Собакі, там Артерія Лазуткін. Ти пишеш комусь з музикантів тексти? Хтось співпрацює з тобою з музикантів українських? Да, я намагаюсь по можливості, да, віддавати свої тексти тим, хто це хоче, перш за все. Ти даруєш їх? Здебільшого і дарую, в тому числі. Я розумію, що час, життя дуже коротке, щоб сподіватись, що все само собою кудись прийде і тебе оцінять, і воно десь хтось це викладе. Заспіває. Тому ні, здебільшого я пропоную тим, хто це хоче робити. Ну, був в мене досвід із Kazakh System певний, був в мене досвід з Сляпі Струбіцький, був в мене досвід з іншими колективами. Тобто, чекай, це саме ти, хто допомагаєш колективу Ляпі Струбіцької адаптуватись на україномовній сцені? Да, да, да. Стараюсь, да, принаймні. Побачимо, як у них це вийде. Сподіваюсь, буде добре з моєї участі, насправді. Як кажуть шановні слухачі і шановні глядачі, хто дивиться YouTube-канал наш, як кажуть, боги завжди лишаються за лаштунками. Ми привідкриваємо лаштунки. Дуже дякую. Будемо жаль, що це... Ти учасник дуету «Ахілес і черепаха». Так. Я зробив деякі такі розслідування, searching. Я знаю, чому Ахілес, чому черепаха. Ну, от так виникло у вас. Я бачив, мені, чому, якщо не помиляюсь, виправ мене. Я бачив, що ти виступав. Ви вдвох виступали під музику. Ну, звісно. Звісно. Так. Тобто у тебе вже Бриталін закінчився, а в тебе інший музичний проєкт. Так, це поетично-музичний дует. Це пісенна поезія, фактично. Так, да. Він, ну, ми, у нас розділено. Ми і читаємо, і співаємо. Тобто у нас така послідовність під час виступу, але у нас це з'ясували, це фактично відбулось, здається, в 2014 році, ситуативно, був такий проєкт «Вірші вночі», там, де ми випадково там з Миколою Кулінічем опинились, і нам там запропонували виступити разом. Ну, так от вийшло, тобто ми не були відомими поетами, тому для того, щоб якось збільшити аудиторію слухачів. Правильно, треба об'єднуватись. Нас колабарнули, як це називається, і ми виступили. І тоді я придумав цей проєкт «Ахілес і черепаха», подумав, що це було б чудово. І ми з Миколою почали робити вірші під музику. Ну і здебільшого Коля класно вміє читати реп, тому я трошки співаю, тому у нас вийшло такі, як то кажуть, вокаліст і музикант, або навпаки. Тобто. Класне поєднання. І ми протягом, мабуть років 5 точно, тобто активно виступали, поки був активний літературний процес, там, доковідний період, що мається на увазі. Зараз, звісно, воно трошки відійшло в сторону, оскільки там, я і Коля намагаємося зараз видати окрему книжку. А записи є цього аудіо, от цього «Ахілес і черепаха»? В аудіоформаті? Ні, записаного такого немає, тільки в Ютубі можна десь там знайти якісь полуторацькі речі. Що зупиняло вас від запису? Мабуть, лінь, не знаю, тобто, або безвідповідальність якась з точки зору, що це треба, розумієте, записувати, я вже знаю, да, це теж робота велика. Так. Це треба виділити багато часу на це. Тобто, мабуть, все ж таки, враховуючи, що в нас, знову ж таки, теж двоє, да,
не, ці біоритми не зійшлись, да, поки, тобто, не знайшли ми час для того, щоб записати все це діло спільно десь в студії, тобто, когось умовити на це. Насправді це погано і неправильно, оскільки ми абсолютно не можемо згоден послухати вживу Ахіллеса Черепаха, але ми можемо послухати Юрія Строканя прямо зараз з його віршами. Спробую зараз якраз почитати вірш, який буде з нової книжки віршів. Під назвою? «Ісус не любив молока». Вірш, а книжка? Так само. Добре. Ісус не любив молока, лише золото, ладан і смирну. Звичайна дитина, лише трохи більше спокуси. Приходили люди, кладали в кутку провини. Така собі гра, думав малий Ісусик. І дні відбирали ночі, а розум серце. В кутку ворушились змії, коханки, Бога. Така собі гра, думав Ісус на все це. Ось виросту, буду любити когось одного. Ось виросту, все віддам до останніх гривень. Нікому любові не буде тепер замало. Приходили люди, просили усі неможливе. Усе, що лишилось, було їм вже нецікаве. Усе, що лишилось, дев'ятка стара коло хати, шлях на Житомир, босі ноги вжито, Ісус обіймає очима і батька, і мати, як ніби більше на світі йому й не жити. Зорне небо волами черніють хмари, зупинка, автобус, натовп реве і стогне. Ісуса тримають з руки якісь примари. І поки життя триває, любові повне. І поки в житті немає образ і болі, і поки під серцем лише металевий стукіт, така собі гра, питає Ісус у долі, уже відчуваючи, як заніміли руки. І хтось оминає тіло, шипить у вуса. Воді витискає з машини усе тілесне. Автобус летить в Житомир, везе Ісуса. Гра розпочнеться із того, що він воскресне. Вибачте, що збив. Ні-ні-ні, все чудово, все чудово. Це змушує задуматись. Літній пил здрав. Так, так. Зараз точиться, досі точаться дискусії на тему того, чи варто робити якісь розважальні заходи з метою навіть збору для ЗСУ або частково, повністю. Країна фактично поділилася на два табори. Одні за те, щоб це робити, інші проти. Твоя думка яка? Розважальні жанри різного гатунку. Да-да, я розумію, про що мова. Я працюю в такому жанрі, що його можна одночасно назвати нібито і розважальним, і серйозним. І навіть до війни були такі самі заходи, які спонукали літературну тусовку робити такі заходи, оскільки ну, ми живемо в звичайному світі, там, де є біда, є біль, є люди і хворі в тому числі, яким треба допомога. А слово паліативність в нашому суспільстві ніколи не вживалось, і розуміння, що це таке, то є, дуже на низькому рівні. Поясни зараз слухачам. Ну, це, ну, серед нас живуть люди з якимись вадами, да? Тобто, які не бачать, не чують, які щось там, ну, з травами своїми, тобто, живуть. І яким треба теж допомога, які теж члени суспільства, які теж хочуть відчувати, ну, максимально в житті. Тобто, а суспільство таке, що воно здебільшого або не хоче це помічати, або спеціально ігнорує цю тему. Тобто, це страшно, оскільки ми... А чому так, як ти гадаєш? Чому ігнорують або не помічають? Ну, оскільки це чужий біль, не хочеться чужого болю. Тобто він тебе змусує думати, він тебе змусує переживати, він тебе штовхає на якусь чесність з собою, власне. Люди більше не хочуть чесності, на жаль. Тобто люди хочуть жити в своєму окремому світі і намагатися, щоб ніхто туди не заліз, не зіпсував тимчасово цей момент щастя, який вони думають, що воно таке. А потім, коли з ними самі трапляється така ситуація, вони раптово дивуються, чому світ такий злий проти них, і вони їх не люблять, не відчувають, забули про них. Це баланс. Якби, у когось віднялось, у когось задалось, і так світ живе. Тобто неможливо думати, що якщо у тебе все добре сьогодні, то завтра у тебе так само буде все добре. Тобто, тому тут треба бути готовим. А люди здебільшого не готові до таких речей,
І потім виникають власні трагедії, драми, тобто, які, на які вони не готові, не очікують і не знають, як з цим боротись навіть. Хм. Ну, ти брав участь в проєкті «Подібному», да, який займався такими людьми? Ну, не в одному, да, але да, був такий проєкт «Почути», в тому числі, там, де ми читали жестовою мовою вірші одночасно. А ти вивчав цю мову? Вивчив цю мову? Чи ти просто вивчив саме свої вірші цією мовою? Було би нечесно, казати, що я вивчив цю мову. Ні, ми з допомогою перекладачів, які нам допомагали в тому проєкті, нам переклали наші вірші жестовою мовою, і тоді ми вивчили саме текст цього вірша. Тобто... Ну, в одному з твоїх інтерв'ю, десь років два, а, чи рік тому, ти навіть жестикулював. Ні-ні, ну, людська пам'ять, вона така, що тут пам'ятаєш, тут не пам'ятаєш. Розумію. Тому і це забувається. Тобто, ну, не, ти ж не практикуєш. Ні, я, ну, на жаль, тобто, чи на щастя, не знаю, ну, і так вже трапилось в житті. Що а цей проєкт закрився? Ну, він був спеціально для цього зроблений, uh-huh. Тобто він, да, закрився, він свою мету він досяг, тобто, ну, тоді вийшла книжка в тому числі, там і що там ще й шрифтом Брайля була надрукована, тобто, в принципі, свою частину це зробило, ти більше знаєш, що таких проєктів і потім були, тобто, інші, тобто, вони, мабуть, самі по собі якось живуть своїм життям окремим далі. Але ми вивчили ці тексти і декламували їх фактично одночасно, читаючи і для людей, які це почують, і для людей, які це побачать. Оскільки, ну, такої практики, ну, мабуть, мало кому трапляється в житті одночасно вміти говорити двома мовами. Так. І це дійсно це такий щемкий такий момент, коли ти це робиш, то тут дійсно у тебе щось таке всередині ворушиться. Тобто... Це в чомусь вбити двох зайців однією кулею. Ну, ладно, хай буде про зайців і про кулі, але, ну, да, тож ми ж не намагалися саме це зробити, да, тобто, але момент оцей щирості, тобто, він якийсь надприродний, да, тобто, коли ти читаєш, ти збрехати фактично ти вже не можеш, тут вже такий рівень відвертості, що тут, якби, для глядача, мабуть, все ясно, мені здається, да. Ну, і взагалі живий виступ, будь-який живий виступ, він вимагає роботи над собою і передачі певних емоцій для того, щоб людина, якщо навіть не чує, бачила це. Ні, ну, звісно, якщо ти емоційно задавлений, то ти не досягнеш мети ніяк, ні в чому. Тобто ні в хокеї, ні в баскетболі, ні в віршах. Тобто тут дійсно треба відчувати тим, чим ти живеш. Тобто якщо для тебе це поезія в тому числі один із елементів твого життя, то якщо ти не робиш це емоційно, натхненно, то тоді це, мабуть, і тобі не буде цікаво через певний час. Це тебе має живити, це ж така певна, не знаю, і дракулізм такий власний. Тобто ти живеш в тому числі за рахунок цього. Сам себе підживлюєш, мабуть, коли слухаєш когось, коли отримуєш такі самі емоції. Тобто ти вимушений ловити ці моменти. Ну, дай нам зловити цей момент і прочитай вірш. Так, я спробую, але без жестів, оскільки, як я сказав, пам'ять гірша за мене. Усе, що в тобі відсутнє, тремтить у моїх руках. Це ніби тримати небо, не в змозі, але тримаєш. Слухаєш подих, слухаєш ще подих і завмираєш. Усе, що в тобі відсутнє, спиняє мій власний страх. Я не боюсь нічого. Мій Бог на моїх долонях. Я не боюсь нічого, крім його тихих сліз. Коли відчиняються вікна, і звуки усіх мелодій німіють, і чутно зверху, як стогне небесна вісь. Летять зголоднілі метелики, у міжреберній коловерті, і втомлений міст коханець тримає в обіймах вант. Усе, що в тобі відсутнє, створило ілюзію смерті, створило і ніжно світиться зайвою сотною ват. Ніжність моя послушна, слухай, як все сплітається, серце лозою стиснуте, ворушиться і росте. Це ніби тримати небо. Не в змозі, але тримаєшся. Усе, що в тобі відсутнє, заповнить собою все. Юрій Строкань в передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ 98FM». Хочу вам, шановні слухачі і глядачі, розповісти інформацію, яка відбувається, тобто, що відбувається поетичного в місті Києві, і от на минулому тижні поетичні дуелі знову розпочалися.
І було три дуелянти, скажімо так, чи три пари дуелянтів: Юлія Вротна, Артем Сергієнко, Юлія Калініна, Ярослав Гадзінський, Юрій Строкань і Ангеліна Заведецька. Перемогли всі три позиції: Юлія Вротна, Юлія Калініна і Юрій Строкань. Значить, наступні будуть Тетяна Ковалевич, Дарій Лажневський, Олексій Каркачов, Ганна Трохименко, Хельга Джувага і Олексій Долгульов. Все це відбувається, поетичні дуелі відбуваються в моді Art & Wine, таке затишне місце. Мала Житомирська, здається. 17. Так, Мала Житомирська, 17. Не на правах реклами, просто приходьте. Хочу підняти тему цього розливу, жахливої катастрофи, яку створили нам московити. Я не помиляюсь, ти прожив 20 років в Новій Каховці? Чи ні, пропрацював? Ні, я пропрацював 18 років в такій організації, як «Укроводшлях». Ага, то ти пов'язаний з цим. Я керував експлуатацією судоплавних шлюзів. Один із них знаходиться в Новій Каховці. Я протягом 18 років щороку по декілька разів туди їздив. І для мене ці люди стали рідними, своїми. Тобто і для мене це було... Після мого дня народження, на ранок після мого дня народження, це був такий собі в лапках подарунок. І для мене це було дійсно дуже важко сприйняти. Але що є, то є. Ну, ти фаховий в цьому сенсі. Значить, я правильно звернувся. Ну, і... є трохи. От скажи, знаєш, зараз такий розлив, ну, серйозний. І вода пішла вже там частково, да, з якихось територій. І зникла вода, і села зникли певні. І там страшенне твориться. Але разом з тим відкривається оцей історичний великий луг. Козацький. Я всередині себе не можу дати остаточну відповідь. Чи поновлювати цю дамбу, да, з перемогою? Чи залишити це історичною місциною там, де можна... Адже вже і археологи, і чорні археологи там, і всі там. Я бажаю здоров'я всім, так, і археологам, в тому числі. Але життя не закінчується ані на археології, а закінчується на еволюції. Еволюція так вже сталася, вона призвела нас до прогресу. Прогрес призвів нас до того, що ця гребля існує вже. І ця гребля лише шоста серед усіх гребель, які знаходяться на Дніпрі. Не існує Дніпра без навіть одної цієї греблі, Каховської, в даному випадку. Оскільки це судноплавний шлях із варягів в греки, як хто-то там, якщо хтось згадує, що це все ж таки торговий шлях. І в тому числі завдяки греблям цей торговий шлях і функціонує вже багато років, починаючи там з 32-го року, коли побудували Запорізьку ГЕС. Тому ми вимушені будемо повернутися до відновлення Каховської ГЕС, до відновлення судноплавства. Можливо, і Білорусь з Росії в якийсь момент історії стануть нормальними сусідами. Можливо, канал на Балтику може бути прорити, який там йому там 30 років в планах всіх цих речей. Тому життя не стоїть на місці. Нам треба жити планами, треба жити відбудовою, а повернутися назад неможливо вже. Тобто, і не треба. І не треба, оскільки це тільки шлях назад. Тобто, це шлях в свої ж ментальні травми, які знову проживати не треба. Тобто, ми маємо рухатись вперед. Ну, але ж, в принципі, ці місцини – це ж історична слава якась, можливо, українська, козацька. Ну, у нас є Хортиця, серце Запорізької Січі, української слави, яка завжди для всіх є саме тим місцем, який тримає як стрижень нас в цій країні. Тому, мені здається, розмивати додатковими якимись речами нема сенсу. Тим більше, що це нас вистачає. Ну, я можу казати з точки зору істориків і археологів якісь там дикі речі, насправді, да? Але... Ну, життя ж, кажу, не стоїть на місці, тому повертати щось назад, що вже, ну, зникло, он зараз он, поплили за Титаніком буквально сьогодні, ага, і теж зникли. Ну, мабуть, історія... Ти так сказав, от буквально сьогодні поплили, ніби дзвонили тобі. Ми, ну, випливаємо, розкажеш там всім.
Ну, буквально підводний човен «Титан», який поплив знову в пошуках «Титаніка», вже там якийсь день не виходить на зв'язок, йому залишилось до п'ятниці кисню. Тому тут така, ну, я, це така, може, дивна аналогія насправді, але життя вже розставило свої крапки. Да? Тобто нам треба просто намагатись вміло читати те, що нам вже написала історія. Тобто, якщо ми будемо постійно змінювати акценти і повертатися до минулого, тобто, мені здається, ми не знайдемо себе тут. Добре, давай повернемось до теми шоу-бізнесу якось. Адже ти причетний так чи інакше до музичного шоу-бізнесу, мається. Хай буде так. Як ти вважаєш, от сучасний світ, він вимагає вкладати в співака чи в колектив гроші, зв'язки, час і т.д. і т.п. А в поета, в розкрутку поета треба вкладати? Чи потрібна поетові розкрутка? Звісно, самі поети цим здебільшого зараз і займаються. Тобто вони намагаються шукати собі проекти, шукають собі, можливо, і літагентів. Це теж таки, це існує, це все правильно. Ти за кордоном так само у тебе є літературний агент, який займається пошуком для тебе того чи іншого формату, тобто, щоб тебе бачили, чули, бо інакше для чого ти, для кого ти пишеш. Тобто, це все бізнес по-хорошому, да? Ти маєш заробляти цим гроші. Це правильно. Тому якщо ти цим займаєшся професійно, ти вимушений все це робити. Тобто, а як тобі така думка? Слухач або читач сам повинен знайти мою творчість? Ні, ну це дивно. Тобто, шукач нікому нічого не винен. Тобто, він не має нічого шукати. Якщо він захоче, то він знайде обов'язково. Тобто, як будь-що. Тобто, зараз немає проблем знайти будь-яку інформацію в інтернеті, якщо ти захотів. Але тебе... Це як... Ну, що таке культмас? Да? Тобто, раніше країна намагалась дати тобі зрозуміти, що ти маєш читати, що ти мусиш слухати. Тобто, зараз, слава Богу, нема ніякого примусу, і ти сам вибираєш того, що можна знайти, і то, що тобі подобається. Але що таке розвиток культури? Тобто, тобі, ти маєш все ж таки пропагувати, ну, не ти, ми маємо пропагувати все ж таки якісний продукт. І діти наші мають рости, і суспільство на якісному продукті, не тільки поетичному, а на будь-якому якісному. А що для тебе сучасний український якісний продукт? Можеш навести приклади? Ні, ну, я можу багато прикладів навести. Ну, ми розуміємо, що це суб'єктивно, це, ну, твій смак, твоє відчуття, бачення. Ні, мається на увазі, що когось, я можу когось забути, наприклад, да, то есть, ну, і не згадати, кого хотів би. Ні, ну, я дійсно знаю дуже багато, і я щасливий, мабуть, жити в цей період, оскільки, насправді, і в тому числі, і в Києві зосереджено дуже багато людей, які пишуть чудову поезію, які так само читають, які знаходять так само можливості для якихось там літературних заходів. Там. От я з собою приніс, наприклад, дві книжки. Це Сергій Тачин і Юліана Галич. Спільна книжка називається «Пистолярні хроніки», яка для мене, мабуть, є одною з найкращих взагалі за останні там 10 років. Є книжка Ігоря Остапенка «Дерева кращі за нас». Це мої друзі, я їх знаю особисто, але це означає, що я їх якимось чином виділяю серед цих інших. Дуже багато людей, про які ми розглядаємо, це Коля Кулініч, це Лазуткін, це Марина Пономаренко, це отак от коли знаєш, а потім не можу згадати, одразу дивно все це виглядає. І хотів же сказати, день народження переді мною, фактично, 4 червня. Ну, потім згадаємо. Так, ну, тому дійсно зараз дуже багато хороших авторів, яких я би радив би читати, оскільки вони ж ще живі. Слава Богу. Дай їм Бог здоров'я. А коли ж не слухать, коли люди можуть фактично сам тобі це, про це розповісти? Тобто. Давай пофантазуємо. От, після перемоги, яким ти бачиш продовження, яке наше майбутнє? От як ти його бачиш? Складне питання, як його бачу. Я
Завжди ставлюсь до життя максимально просто. Якщо є люди, якщо є бажання, то завжди все відбудеться. Країна почне відбудовуватись, країна почне жити новим, будуть нові виклики, нове покоління людей фактично з'явиться, яке пережило це, яке знає, що це таке, яке має... Яке не забуде це. Ну, навіть не в тому, що не забуде це, само собою. У нас, от наші пострадянські покоління і радянські, вони ще живуть із таким комплексом меншовартості, що ми якісь там молодші брати, там, що у нас завжди ми були, дивились на сусіда зверху, і все, що відбувалось тут, у нас тут якесь містечкове, якесь таке нібито невартісне і всяке таке інше. А от ці от діти, ці люди, вони цього вже не будуть знати. Тобто вони живуть, на, умовно кажучи, на тому ґрунті, яке на тій землі, яких скормила, їм не треба нічого нікому доводити. Тобто вони самі вже такі. Тобто, тому оцей комплекс, я сподіваюся, що вони назавжди вже відійдуть від наших людей, і ми будемо правильно себе оцінювати. І якраз ці поштовхи, які зараз, не поштовхи, вірніше, а ті рухи, які зараз відбуваються, в тому числі за кордоном, з тим, що наші люди, багато хто і виїхав за кордон. І ти бачиш, що ми маємо там великий успіх, тобто, в певних там речах. Тобто, нас дійсно приймають дуже тепло, розуміючи, що це наше, це українське. Тобто, і такого буде дуже багато. Я впевнений, що люди, які тут живуть, вони на такій землі живуть, що тут з цього росте тільки кінь в землю, і воно виросте. Тому я абсолютно впевнений в майбутньому. Головне, щоб ми були всі живі і здорові. А це буде. Згоден, щоб були живі і здорові. Ну, у нас поки що сучасність, ми робимо все, що можемо. Абсолютно, заради майбутнього, так. Да. Так, тому я пропоную послухати наступний вірш. Тоді я, мабуть, почитаю якраз з тих, кого я і озвучив. Давай послухаємо. Я взяв з собою книжку, от така вона. Оцей от хлопець, ага. Можна навіть побачити ззаду. Вірую. Вірую в єдина Бога, Отця Вседержителя. Віра, надкушена проскурка в роті земного жителя. Мама моя, куди мені йти зі страсною свічкою? Вітер мені у душу, камінь мені в обличчя і жінка мені під серце з галицькою говіркою. Важко її носити, ма, бо за людськими мірками можна усе забути, ма. Можна очі заплющити. Віра, цвяшок з голівкою, що молотком приглушена. Для тупого входження, руку святу Всевишнього, мама, любов рятує нас. Синку, питай простішого. Синку, молись за неї, навіть якщо не вміється. Мама, молюсь, як можеться, слово йде на милицях. До молодого голосу, наче жебрак, до сповіді. Віра, рядок молитви, у прихожанськім погляді. В ньому є щось про жінку з галицькою говіркою. Світ онімів, нема кому крикнути гучно гірко нам. Світ онімів, нема кому розставляти амени, якому бити батька, якому кидать каменем, якому помирати, нема кому воскреснути. Був один, то шкодує вже царство йому небесне. Да. Я от дивлюсь, поети пишуть книги, видаються. А чи вони заробляють на них? Взагалі, можливо поезію заробити? От музикою ми зрозуміли, поки що ні, або частково тільки. А поезію? Поезію можна заробити, чи можна на неї прожити, це інше питання. Чи можна поезію заробляти? І відповідно жити на ній? Заробляти можна, жити робляться одиниці, щоб заради неї жити. Тобто, але заробляти можна. Це підтверджено практикою, ми з Миколою так само... Коли зробили першу збірку, ми спочатку вклались в неї, тобто ми самі заплатили за все. Некоректне питання. Можеш сказати, скільки ви вклали? Ну, це було там якийсь, не знаю, 14-15 рік. Ми тоді заплатили, по-моєму, 1017, щось таке. Я не пам'ятаю, по якому це курсу було ще тоді. Долар якраз скакнув, по-моєму, в той момент. І ми, виступаючи, відбили всі ці гроші. Ми продавали книжки, ми не віддали в книгарні
тоді на той момент. Ми самі робили заходи, їздили по Україні. Багато їздили? Так, да, багато їздили, виступали на всіх в поетичних, ну, літературних форумах. Скільки приходило в середньому до вас людей слухати? Ну, це важко сказати. У нас було від нуля там, до ста, умовно кажучи. Да, тобто був момент... Ну, а в середньому все ж таки? Ну, в середньому це будь-який літературний захід, це в районі 30 людей. Угу. Тобто у нас для того, щоб слухати літературу, поезію, треба все ж таки рекламу робити. У нас люди не знають про це. Тобто, можливо, не хотіли би, да? Але от ви робите добру справу, тобто ви про це говорите. Людина, мабуть, прийде якась, почує, сподобається. Вона знайде книжку, купить. Тобто, так це так і працює. Тобто, на жаль, тільки реклама дозволяє рухати цей процес. Тобто, якщо як не реклама, ти не рекламуєш, тебе не знають, тебе не рекламують, так само тебе не знають. Тому, а якщо от ти робиш щось і хтось паралельно це ще робить, то от такі от, такими от теорією там п'яти рукостискань, да, воно якось ще кудись вирулить. Хтось тебе запросить, хтось тебе почує. І таким чином, то есть, хтось, можливо, щось запропонує, да, то есть, в кінцевому варіанті. Тому можна заробляти і треба це робити, інакше тоді якийсь сенс взагалі цим займатися. Ну, якщо слухачі наші і глядачі не знають, то, будь ласка, Modi Art and Wine, там цілий вікенд різноманітних літературних заходів і, відповідно, Купідон, Купідон. Скажу більше, в п'ятницю відкривається мистецький арсенал книжковий. Ну це так, да, це туди, велика подія літературна і книжкова. Туди треба дивитися, знайомитися з авторами, купляти книжки. Там простіше, там тобі все покажуть, все розкажуть, і ти навіть побачиш, хто це. Згоден. Але я ціную Купідон і Modi Art and Wine за практичну поезію. Суто практичну. І це круто. Приходьте всі, хто любить слухати, читати, писати. Всіх ласкаво запрошую туди. Ну, а от ви проїздили. Є фанати Ахіллеса Черепаха? Ну, взагалі у поетів є фанатські кола? З тобі відомих поетів? Ні, ну звісно, то є, ну, банальний, але чудовий приклад, там Сергій Жадан, да? У нього, мабуть, в кожному, ну, так, в кожному місті є там по повній дитині. Повному фанату, то є, так от одне місто, там, і 40 мільйонів, умовно кажучи, ну, мільйонів, то є, там, стільки там міст, умовно, стільки фанатів. Так само і ти їздиш десь там, тебе сприймають тепло, знайомишся далі. Ну, а є такі, які пишуть, підтримують стосунки там. Звісно, є. Тобто, ну, Фейсбук допомагає, мабуть, цьому, оскільки ти ніби от на відстані, мабуть, роки, ти от спілкуєшся з автором, і, мабуть, так воно полегшує все це спілкування. Є, тобто, ти так і знайомишся, власне, із власниками якимось там закладів, які потім так само організовують якісь такі речі. Тобто, вони надихаються такими речами. Тобто, коли я займався музикою, і ми приїхали, наприклад, у Хмельницький, то їм так сподобалося, що вони потім нас кликали неодноразово туди виступати. Тому круто, треба їздити, треба шукати себе, треба знайомитися з іншими містами і людьми. Я правильно розумію, що в тебе є вже, скажімо так, набита сітка місць, куди ти при наявності нового матеріалу? Абсолютно. Алло, здрасте, я приїду до вас виступити. Абсолютно, так, да, так. Да. Тут практика. Тобто, останні два роки, звісно, збили цей трошки ресурс, оскільки і заклади деякі закрились. Зрозуміло. І люди змінились. Якби не війна, якби не гаряча фаза, да, і так, не війна. Ковід, гаряча фаза, да, вона багато чого змінила, але я ж кажу, це все тимчасово, воно все повернеться, і ті зв'язки, які були, вони так само себе проявлять, що називається. Тобто ми, можна сказати, що ми зараз бачимо потенційного продюсера і промоутера, навіть інших, можливо, поетів, оскільки він, ну, має вже певні набиті зв'язки, він розуміє всю внутрішній інструментарій поетичного світу. Важко сказати, оскільки я маю любити цю людину, да? Ну, в хорошому сенсі цього так. Слова, да? Тобто, оскільки це такий вже такий рідний процес, що називається. Ну, продюсери так само і роблять, вони не вибирають всіх, от всіх. Вони вибирають того, хто йому подобається. А то творчість подобається, або людина подобається.
Якщо буде час і натхнення, як то кажуть, то все можливо, нічого не можна відкрити. Я сподіваюся, що я сам ще поки... Ну, а чому ні? А чому і ні? Паралельно, звісно. Все може бути. Якщо з'являться нові льви, які будуть рвати старих псів, то чому б ні? Це ти з 14-го року займаєшся професійно поезією, правильно розумію? Так, я раніше був суто музикант, який пише пісні. Як ти зрозумів, що от поет, я поет? Я почав користуватись формою віршів. Тобто я раніше писав, у мене був текст для пісні. Тобто, ага. Я не писав ніколи вірш. У мене був під рукою інструмент, я під гітару завжди придумував якісь тексти. А потім в якийсь момент я почав писати без гітари. І відчув, тобто, це теж певний був перехід, я теж страждав якістю написаного, теж розумів, що поки я не напишу, не зрозумію, не відчую, як це, тобто я людям це не покажу. І після того, як це там, через різні літературні форуми, тобто, на яких ти там викладаєш, тебе оцінюють, там, тебе там хаять, з тебе сміються і все таке інше, ти проходиш через складний оцей шлях, якогось такого інетного визнання, да, мережового визнання. Тобто, і потім вже переходиш вже в онлайн, тобто, ти вже розумієш, що ти можеш показати себе людям. Ну, а от живі виступи. Я якось проводив в Купідоні одну з перших кав, і перше моє питання таке, ніхто не ставить їм питання, всі викликають їх, поетів там. А я взяв і поставив питання, і нікого не викликав. Хочете, заходьте. Якийсь обурений слухач не сказав, називай прізвища і імена поетів. Я не пішов на цю провокацію. Значить, я запитав їх, от перед живим виступом, навіть там один-два вірші, ви якимось чином розігріваєтесь? Чи присутня у вас сценмова? Чи ви там читали, чи навчались цьому? Чи може якісь курси акторів? Адже декламувати – це теж мистецтво. Абсолютно. От до тебе. Ну, ти, в принципі, людина сцени, ти вже виступав до того, співав, тому тобі зрозуміло це. Менше з тим, ти розігріваєшся якось перед живими виступами? Як чтець? Ну, дивіться, ти правильно сказав, тобто я маю вже певний бекграунд, да, я маю досвід підготовки до музичних виступів, і там дійсно ти вимушений і вокально розігріватись, і якось емоційно, ти знаєш, що перед виступом, наприклад, чогось не можна робити, да, щоб потім там, не перегоріти, щоб не заважало потім так виступати, не викласти все, що ти мав би викласти на сцені, а не до. Так само і тут здебільшого все ж таки працює досвід, я думаю. Да. Якщо ти вже знаєш, як це, то ти вже виходиш на сцену і сцена тобі зразу дає оцей от тумблер. Так само і зі мною я особливо там, де технічно треба підготувати, звісно. Тобто ти маєш вивчити там текст або пропрацювати його, то тобто, це само собою. Але перед конкретними виступами зараз здебільшого ти вже маєш просто підготувати там перелік там, матеріалу, а включаєшся ти вже безпосередньо вже на сцені, оскільки ти знаєш, як це, то есть, і сцена сама тебе підживлює звідти. Тому, мабуть, у кожного по-своєму це відбувається. Але для мене це саме наявність сцени, то есть, вона вже дає мені цей поштовх. Ну, у нас сцени нема, але у нас є стіл, такі крісла, тому я пропоную створити оцей живий виступ сьогодні. Зараз. Добре. Усе минає, як мир на сході, як ніч під ранок, коли в дорогу. Усе минає, як все в природі, не забудь пожалітись Богу. За 30 гривень купуєш квітку, купуєш морку за 30 гривень, за 30 гривень удома влітку. І що із того, не стерся бивень. Усе минуле, немов янтарне. Усе минуле, немов із тіста, затисло тебе у цій кав'ярні і п'єш еспресо від цього міста. Лікуєш пам'ять, годуєш зграї, спиняєш руку, хоча не мав би. Вона проходить, вона зникає, і ти п'янієш від курви кави. Збігає літо,
По стиглих стегнах моркочуть миші, товсті діти, я пишу тобі лиш для того, щоб не забула мене любити, щоб не воліла мене забути. Не закохуйся в полісменів, це моя фарба, це я усюди тебе малюю, як навіжений. Я справжній факер, я дійсно факін. Лайно трапляється, глянь на мене, але не думай, цей милий пес, він божевільний, коли без тебе. Минає літо, брудніє блайзер, одне те саме луцює скроні, сусідка зверху купає сина, сусіда знизу купує зброю. Ніхто не встане чекати дива. Ніхто не здохне за 30 гривень. За 30 гривень купляю пива, і щоб ви здохли, не стерся бивень. Щоб ви жили, як літо гріє. Як серце скаче в її обіймах, усе минає. Десна міліє, але ніхто не помре у війнах. Канає літо, пусте, безглузде. Штовхає в спину, шипить і марить. На 30 гривень купи їй квітку. Вона ніколи тебе не зрадить. Юрій Строкань, передача «Поезія Київ-міста» на радіо Київ 98FM. Дякую. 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 Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київ-міста. На Київ 98 FM.